Вітаю, це ранкові події. Мене звати Аліна Ященко. Про те, що відбулося на Донбасі станом на 9-ту годину просто зараз. У Дружківці працює муніципальна варта. Її співробітники допомагають поліцейським та комунальникам слідкувати за благоустроєм міста. До складу муніципальної варти входять 6 людей, 5 інспекторів та бухгалтер. Коштує це місцевому бюджету 548 тисяч гривень на рік. Це не правоохоронний орган. О том, что они носят форму, униформу, это просто для того, чтобы каким-то подчеркнуть их статусность. Но функциональных обязанностей у них заниматься охраной общественного порядка нет. Такие права им не, такими правами они не наделены. Мы сами не выносим ни штрафы, не накладываем какие-либо взыскания. Когда инспектора патрулируют город и видят, что происходит какое-либо правонарушение, они его фиксируют путем составления протокола, путем фото, видеофиксации. На сьогоднішній день муніципальна варта проходить в стадію ліцензування на охорону діяльності, аби не залежати від місцевого бюджету. За час роботи вартою було видано 29 приписів, складено 318 адміністративних протоколів. Увагу, гудуть сирени. Вчора по всій Луганщині перевірили систему оповіщення. Для цього о 14:00 вімкнули електросирени в кожному місті. Так, у Северодонецьку їх близько 35. З них централізованого запуску, тобто від чергового міськвиконкому, 15. І місцевого запуску з комунальних та державних закладів – 23. Для того, чтобы запустить электросирены, мы нажимаем соответствующие кнопки и производим запуск. Произвести запуск их и проверить техническое состояние аппаратуры оповещения. Поддержание ее в исправном состоянии. Приховати облущену фарбу та нецензурні написи на стінах під'їзду мешканці Краматорської чотириповерхівки вирішили за малюнками. Тут є українське село і французький Прованс. Загалом близько 30 персонажів. Кожен з чотирьох поверхів має свій колір. Подъезд был очень страшный, жуткий. 50 лет тут никто не делал никаких ремонтов, абсолютно не белили ничего. Все было побито, все было потрощено. Это был цемент, серо-черный цемент. Это было ужасно. Вот оно пытались, что могли. Где-то подшпаклевали, где-то подштукатурили, где-то подкрасили. Ідею прикрасити під'їзд малюнками запропонувала Олена. Першим біля її квартири з'явився кіт. Останньою – аплікація на французьку тематику. У нас тематика на каждом этаже своя, так по чуть-чуть из мультфильма, где-то собачки нарисованы, где-то кусочек Украины. Когда заходишь в подъезд, встречает нас жирафик, радостный, радушный, добро пожаловать. Когда мы заходим в подъезд, у нас собачки, у нас любители на первом этаже собак. И мальчик с четвертой квартиры, он боится оставаться сам. Поэтому у него под дверью нарисован спящий далматинец. Частування для захисників. 5 тисяч млинців для українських військових приготували школярі Старобільського району. Млинці разом з листівками передали десантникам, що несуть службу у Станично-Луганському районі. Ми спеціально купуємо у нашої сусідки домашнє молоко, тому що як-не-як це корисніше, ніж брати магазинне. Домашні яйця, так як ми живемо в селі, це дуже важливо. І починаємо готувати. Забезпечення харчування у нас здійснюється належним чином, в належному порядку. І всім всього вистачає, навіть скажу, що більше. Але такі приємні моменти, коли діточки напекли цих різних солочів, смаколиків, які нам подарували, для нас особливо це приємно. Акцію «Млинці на передову» проводять втретє, розповів волонтер Олександр Калінін. Це маленька вдячність від старобільських дітей для наших військовослужбовців, що їм тут трошки було затишне, трошки було смачніше виконувати свої обов'язки, захищати нашу країну. На цьому все. От якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером 050 328 86 44. Ще більше новин дивіться на сторінці у Facebook, коментуйте наші відео та пропонуйте власні теми. Побачимось о 14:00.